В сучасних реаліях важко створювати і розвивати власний бізнес. Основна проблема початківців – відсутність стартового капіталу. Саме тому підприємці вимушені брати позики у банках. Для підтримки малого бізнесу у Сумській області діє програма часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах. На неї виділили 6 мільйонів гривень з обласного та місцевих бюджетів. Надія Логва живе і працює у Липоводолинському районі. Вона стала першим підприємцем, яка отримала фінансову підтримку з обласного та місцевих бюджетів. Ми вирішили звернутися до Приватбанку і взяли на ці потреби кредит. Потім, як з'ясувалося трошки пізніше, під ці кредити вийшла програма державної компенсації для підприємців малого і середнього бізнесу. Керуюча Приватбанком Лариса Євгенівна у нас мені роз'яснила, і взагалі я від неї дізналася, що ця програма є така. І таки мене підштовхнула спробувати. Сказала, що якщо є така можливість, то чому б і ні? Ви отримаєте, не будете, тобто державна програма, вона не компенсує сам кредит, вона лише компенсує частину сплачених відсотків по кредиту. Коли я підрахувала, то вийшло, що десь з 24 тисяч відсотків я би приблизно отримала компенсації 21 тисяча. Тобто, фактично, це був би безпроцентний кредит. Жінка взяла кредит на купівлю автівки і скористалась регіональною програмою часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах. На 100 тисяч гривень кредиту підприємець мусила сплатити 24 тисячі відсотків. Майже всю суму було компенсовано з обласного та місцевого бюджетів. Районного бюджету компенсували 50%, а з обласного бюджету 40%, разом 90%. Потім програма зараз дещо змінилася і 40 на 40 тепер компенсують. Тобто я була перша і навіть зараз я встигла отримати більше компенсацію, ніж ті підприємці, які будуть тепер звертатися пізніше. Для участі у програмі підприємець має пройти районний і обласний конкурси. Критерії відбору прості – реальна економічна діяльність компанії протягом року і тип підприємства. Фінансову допомогу надають малому бізнесу, а не крупним корпораціям. Коли я йшла на цю програму, я не очікувала, що це буде там позитивне рішення. Думаю, попробую. А коли отримала позитивний результат, то дійсно я зараз довольна, що мене сподвигли туди взяти участь. Воно так і є, не так там воно все важко. Просто на початку страшно починати, а взагалі потім все допоможуть, і у фонді допоможуть, і з документами Приватбанк все допомагає. Зараз уже там у них налажена робота, всі все знають, виконують свої функції і швидко все проходить. Надія – перший підприємець в області, яка скористалася регіональною програмою часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах. Її успішний приклад надихнув колегу із Путивля. Буває таке, що, допустим, заказчики не вовремя платили продукцію, або так виходить, що вони платять позже, гораздо, ніж я несу іздержки. Вот, мені треба проплатити крупу, наприклад, або сахар, ну, любое другое. Там. Вот, і мені приходиться, допустим, займати ці гроші, в тому числі в банках. Ну, не в том числе, а именно в банках. Вот. И получается, что вот мы берем, допустим, в одном из банков кредит, да, там стоимость этого кредита получается по 30% со всеми комиссиями и всеми остальными. И год рассчитываемся, берем там, например, 250 тысяч. И вот этот кредит нам нужно отдавать, и для того, чтобы предприятие не останавливалось, нам этот кредит нужен, для того, чтобы оно работало, люди зарплату получали соответственно. То есть мы, спрос на продукцию есть, но мы иногда получается так, что мы не можем произвести продукцию, потому что у нас нет денег, деньги не пришли с заказчиком, нет денег, чтобы купить крупу. И мы приходится брать кредиты. Но как бы вот здесь и получается, что именно фонд развития поддержки предпринимательства, он нам помог в плане того, что он снизил стоимость этих финансовых ресурсов для нас, ну, на 80%. То есть получается, что мы должны были заплатить, допустим, там 60%, 60 тысяч гривен процентов по кредиту, мы заплатили всего там 10. То есть это очень хорошо, как бы нам это очень сильно помогло. Саме тому підприємець готує документи, аби вдруге взяти участь у програмі часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах. Процедура якраз, вона дуже сильно упрощена, вона дуже удобна.
То есть банки заинтересованы в том, чтобы ты участвовал в этом конкурсе, в этой программе. Почему? Потому что если у тебя стоимость финансовых ресурсов очень низкая, ты очень охотно берешь эти кредиты. Вот. Ну, получается, там стоимость кредита там, порядка там, 5%. Ну, это очень мало для наших условий. И поэтому банки очень активно идут навстречу. Если какие-то документы нужны, они моментально готовят эти документы. Тебе вообще практически ничего не надо делать. Тебе надо поехать один раз в район для того, чтобы поучаствовать в конкурсе. И второй раз поехать в суммы для того, чтобы поучаствовать второй раз. Ну, там пополам они делят эту сумму компенсации. Вот это очень такая вот, именно с точки зрения культуры работы между государственными структурами и бізнесом, це така європейська практика, мені кажеться. Фінансова підтримка з обласного та місцевих бюджетів надається у тому числі і підприємствам, що працюють у галузі сільського господарства. Можливістю отримати компенсацію скористалось фермерське господарство у Білопільському районі. Ця програма, ну, в тому році нам сказали в районі, що є така програма, вони компенсують кредит, відсотки на кредит, якщо ми брали якісь там чи кошти, чи техніку, то відсотки компенсують. Ну, ми спробували, подали документи, взагалі не вірили, що вона працює, що щось заплатять. Ми спробували, і ми пройшли конкурс, і нам заплатили 40% від витрат в 2017 році на саме відсотки по кредитам. І тоді ми пройшли конкурс в цьому році, в 2018 році, ми пройшли конкурс в обласному, в області, в адміністрації було засідання, також ми пройшли конкурс на компенсацію відсотків по кредиту, і нам ще 40% доплатили. Тому для нас дуже цікаво таким чином розвивати наше господарство, не боятися брати кредити, тому що держава, ну, в лиці і обласного центру, і взагалі державні. Держава нам допомагає розвивати підприємництво, а особливо в сільському господарстві це дуже важливо. Програма часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах для підприємців, діє на Сумщині з 2017 року. Фінансують її бюджети районів, громад та області. У нас бюджети новостворених об'єднаних територіальних громад, районні бюджети та разом з бюджетом обласним по 50% скидаються і компенсовують людині відсотки за банківським кредитом. Тобто, взагалі, ця компенсація складає 80% від усієї відсоткової ставки. Якщо так в цифрах людина має 20% річних, то 17,5% ця програма дає компенсації. Що для цього треба зробити підприємцю? Ну, по-перше, дізнатися про цю програму, прийти до відповідної районної ради або ОТГ, подати заявку. Далі фонд підтримки підприємництва розглядає цю заявку, там відповідні документи є, перелік, який подається для отримання цієї компенсації. І далі проходить ранжування, тобто конкурсна комісія розглядає всі ці заявки і обирає переможців. Але, ну, хочу сказати, що зараз грошей більше, ніж бажаючих. І, тобто, якщо все гаразд з документами і все гаразд з кредитом, нема там ні просрочок, нічого, то майже всі, хто звертається, отримують цю компенсацію. Другий етап – це обласна конкурсна комісія, яка вже за результатами районних комісій або комісій з ОТГ вже за цими результатами розглядають теж заявки і свої 50% додають до компенсації. Тобто і людина на виході отримує непогану таку компенсацію. При розробці програми врахували побажання підприємців, банків та успішний досвід інших країн. Всі скаржились на високі відсотки, ми це врахували, банки скаржилися, банківські працівники скаржилися, що майже всі підприємці намагаються в комерційних банках брати, бо там легші умови, ну, щось таке. Тому ми прислуховувались до державних установ, державних банків. І, звичайно, європейський досвід теж вагомий внесок вніс в цю програму. Фонд підтримки підприємництва розробляв програму за підтримку обласної ради та адміністрації. Насправді це
унікальна можливість, такий перший раз, тобто це дуже класна підтримка для бізнесу. Ну, якщо там всі кажуть, от в Європі там дешеві кредити, маленькі відсоткові ставки, і якщо взяти програму і подивитись, скільки в ітозі, за підсумками, підприємець сплати, то це буде 2,5-3% річних. Тобто це навіть краще, ніж в Європі, кредити для бізнесу. Декілька областей запроваджують цю програму, тобто ну, програми прийняті, виділені навіть кошти, але якщо порівнювати з Сумською областю, то дуже мізерні, якщо брати нашу сукупність. Тобто ми взагалі зробили круту штуку, щоб зараз же ж обласні бюджети, вони дуже маленькі. Всі гроші держава передала на місця. І ми зробили так, щоб вкладено, щоб було цікаво і ОТГ давати свої гроші, і точно так же область виконувати свою програму з розвитку підприємництва. Тобто і ті дають гроші, і всі тільки в виграші. Таким чином обласна влада підтримує малий бізнес. Відбувається яка штука. Людина посадила щось весною, а врожай буде тільки восени. Тобто, і оцей весь період вона сплачує відсотки. Ну, це дуже потужне навантаження на підприємців, сільській місцевості. І завдяки програмі вони хоч якось можуть себе розвантажити хоча б в цих відсоткових ставках. Для участі у програмі підприємець має працювати не менше року і мати реальний кредит у державному банку. Якщо брати спис перелік тих документів, які треба подавати, цей перелік був взятий з банківських установ, тобто і людина має тільки взяти довідки з реєстру, що вона там не є банкрутом, і ще якісь додаткові там ксерокопія паспорта, ще чогось. А весь інший пакет документів надає банк уже за тим кредитом, який банк видав підприємцю. Тобто нам нічого не треба вигадувати, ніяких бізнес-планів, там, проєктів. Важливо сказати про терміни компенсації та про умови компенсації. Там поруч з переліком всіх документів є ще термін. Тобто ми можемо надавати компенсацію на протязі 1,5 року. Було збільшено, початкова версія була протягом 1 року. Тобто, а зараз це вже 1,5 року, або не більше 250 тисяч, тобто це відсотків. Або так підприємець для себе обирає. І найважливіше, що компенсація надається за фактично сплаченими відсотками. Тобто підприємець вже заплатив, а тоді йде за нами, і ми йому повертаємо згідно квитанції. Програма часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах, розрахована на 3 роки – з 2017 до 2020. Якщо така ініціатива обласної влади користуватиметься попитом підприємців, термін дії програми продовжать. Тому я, користуючись нагодою, запрошую підприємців, які відповідають критеріям цієї програми, звертатися до фонду підтримки підприємництва, брати участь у конкурсах і одержувати цю фінансову допомогу. Чому? Тому що ті підприємці, які вже одержали неї, ніхто з них не пожалкував. Всі задоволені. Аби взяти участь у програмі, підприємець має відповідати низці критеріїв. Ми надаємо допомогу абсолютно усім видам підприємницької діяльності, крім виробництва там тютюну, алкоголю, зброї, тобто таких видів, які на сьогодні не є, скажімо так, соціально важливими. Тобто отакі в основному критерії, і якщо він їм відповідає, то він може взяти участь у програмі. Єдина ще умова – відповідь. Відповідні райони та об'єднані територіальні громади повинні виділити кошти з своїх бюджетів. Тобто підприємець, якщо здійснює діяльність на території району чи ОТГ, він звертається спочатку до районного бюджету, одержує там допомогу. Після цього він автоматично стає учасником обласного конкурсу і з обласного бюджету отримає допомогу. Таким чином, таким механізмом вирівняно ми удвічі збільшили просто обсяг залучених коштів. Тобто ми підтягнули на сьогодні бюджети районів і ОТГ. На сьогодні всі райони абсолютно Сумської області виділили такі кошти. Всі. На жаль, на сьогодні поки що у програмі не беруть участь міста обласного значення. Програма у першу чергу має на меті підтримку невеликих підприємств у селах і районних центрах. У перспективі – залучення до неї міст обласного значення.
Як працює ця програма? Будь-який підприємець, оборот якого, обсяг оборотних коштів, якого не перевищує 10 мільйонів євро на рік, може звернутися за компенсацією відсоткових ставок за кредитами. Ці всі пропозиції подаються на розгляд конкурсної комісії, потім шляхом, знову ж таки, проведення конкурсу обирається переможець і компенсуються відсотки за наданими кредитами. Я думаю, що ця програма вкрай важлива для підтримки саме малого підприємництва, тому що всі ми розуміємо, як важко інколи винайти ресурси для того, щоб розпочати власну справу. Ця програма якраз і дає можливість молодим підприємцям розвиватися. Тому запрошуємо всіх уже приймати участь в цій програмі, звертатися, особливо в районах. Хотілося б, щоб керівники на місцях більш детально розповідали про цю програму, тому що деякі люди навіть не знають, що вона існує. Хоча вона досить дієва і може бути корисною для розвитку підприємництва області. Бюджет області на 2019 рік вже формують. У проєкті кошторису передбачать і витрати на часткову компенсацію сплачених відсотків за кредитами, отриманими у державних банківських установах. Для участі у програмі підприємці можуть звернутися до відповідних районних державних адміністрацій, виконавчих органів об'єднаних територіальних громад, Департаменту економічного розвитку і торгівлі Сумської облдержадміністрації та Сумського обласного фонду підтримки підприємництва.